Друзі, привіт! На зв'язку Бунтарка. Сьогодні я хочу розказати вам про те, що ж відбудеться у нас 1 липня 2023 року. Я запускаю свій третій набір на інтенсив фріланс-ілюстратор. Що собою взагалі представляє інтенсив? І люди завжди лякаються, типу, о, це ж таке, ну, дивне. Інтенсив – це як онлайн-тренінг. Це краще, ніж курс, тому що немає такого прям матеріалу в записі, і що він там постійно буде актуальний. А конкретно, наприклад, ми проходимо те чи інакше в онлайн-форматі, і я розказую актуальну для вас інформацію, ту, яка зараз, на даний момент, працює. Розказую, що спрацьовувало раніше, як то можна модифікувати, тому що дуже швидко розвиваються технології, дуже швидко і стрімко все просто іде вперед-вперед шаленими темпами. І тому наша задача встигати за цим всім, встигати за тим, щоби ми мали можливість заробляти на своїй творчості, монетизувати наші таланти і здібності і прокачуватися в сфері послуг ілюстраторських, тому що це є дуже важливо. Ілюстрації продавати, звісно, класно на принтшопах і так далі, але я все-таки пропагую за те, щоб спілкуватися з клієнтом, грамотно з ним спілкуватися, захищати при цьому плоди своєї праці і заробляти максимально можливу кількість на даний момент, брати від проєкту, не працювати за 3 копійки, аби було, аби був досвід, аби було портфоліо і так далі. А дійсно, якісно заробляти на своїх ілюстраціях. Не по 100 гривень, а по 100 доларів. Не по 300 гривень, а по 300 доларів. І це дійсно реально, тому що я сама практикуючий фріланс-ілюстратор. Я працюю на фрілансі з 2017 року. Так само з 2017 року я малюю в діджитал. До того я більше 15 років в загальному займаюся ілюстрацією. Я художник-ілюстратор і вчитель образотворчого мистецтва за освітою. У мене є свої курси малювання, де якщо ви не вмієте малювати, але дуже хочете навчитися, ви можете перейти за посиланням в описі до цього відео і доєднатися до того курсу, який вам більше припаде до душі, і нарешті одразу навчитися малювати. І дійсно це не складно, якщо у вас правильний вчитель. От, дивіться, я хочу вас ознайомити зараз із програмою інтенсиву, яка взагалі буде, що взагалі ми будемо робити і як то все буде проходити. Починаємо з того, що ми знайомимося, і перша частина нашого заняття – це буде саме відеопрезентація себе, відеознайомство з собою. Тобто ми, кожен, я, ви, всі, хто буде на інтенсиві, а всього нас буде до 10 людей, тому що я хочу фізично встигати опрацювати кожного. І тому на інтенсив немає безлімітного набору, і лише всього буде доступно 10 місць на потоці. Тому у нас першим завданням буде саме відеопрезентація, щоб ви не боялися говорити на камеру, щоб ви бачили, як ви виглядаєте. Нам потрібно буде звикати до того, як ми виглядаємо. Нам доведеться навчитися любити себе, любити свій зовнішній вигляд. У всіх є свої недоліки, які можна перетворити на фішку якусь. І це нормально. І як тільки, от дивіться, в мене є такі красиві недоліки, так? Це косметична штука, називається вітіліго. От, у мене, наприклад, високий лоб, але я через нього здаюся розумніше, наприклад, так? Там, в мене, не знаю, губи асиметричні, але ну, я через то якось більш-менш загадково посміхаюся. От, у мене тут є кривий зубчик, але він мені абсолютно не мішає, і я не хочу з ним що-небудь робити, і я не боюся посміхатися, і це мені абсолютно ніяк не заважає. Але це також треба було пропрацювати, і також треба було дойти до того, щоб себе полюбити, тому що дуже багато студентів, дуже багато ілюстраторів малюють класно, але немає цього живого контенту. Наприклад, якщо ми говоримо за платформу Instagram, нема живого контенту, немає розмовних сторіс, немає стрімів, де би було обличчя, де би люди могли поспілкуватися з людиною, яка веде цей блог. Тобто самі роботи, сам ілюстратор цікавий, але через те, що в ілюстратору не подобається, що в нього щось там не так із зовнішністю, або сильно переживає за те, що
комусь то не сподобається або боїться хейту і так далі. Господи, бодішеймінг і, в принципі, за зовнішність, ну, цькувати людину, це взагалі саме тупорили, що може бути, я перепрошую, тому що, ну, людина така народилася. І або ми приймаємо себе такими, як ми є, ну, або хай ідуть за кораблем. От. Тому перший модуль у нас якраз от буде на знайомство, на відеопрезентацію себе, на письмову презентацію себе. В цю ж презентацію, виходить, у нас буде йти частина розпаковки. Тому що розпаковка творчої особистості – це теж дуже важливий момент. Ми будемо бачити, що за людина, які в неї є позитивні якості, які в неї є негативні якості, як з цим можна боротися, як їх можна перетворити щось негативне на позитивне, і який недолік, на думку наших студентів, який в них є, який недолік ми можемо навпаки перетворити на щось позитивне або взагалі його ліквідувати. Таке теж можливо, і робота над собою – це також частина занять на інтенсиві. Далі, після того, як ми виконаємо це домашнє завдання, ми маємо зрозуміти взагалі, на яких майданчиках ми будемо працювати і роботу з якими майданчиками ми захопимо. Інтенсив, фріланс-ілюстратор, перш за все, першочергово, так як я сама прийшла в цю школу, і це дуже хороша школа, яка не дає здаватися, учить тебе, як реально не здаватися, не опускати руки, аналізувати клієнтів, аналізувати конкурентів, аналізувати взагалі запит ринку, який є. Це біржа Freelance Hunt. Я на ній працюю сама, у мене відкритий профіль, його можна буде теж за посиланням зайти, подивитися, яке в мене місце, який в мене рейтинг серед ілюстраторів та дизайнерів на цьому сервісі, скільки років я вже там працюю офіційно і скільки взагалі у мене вже є в роботі проєктів. І там же є вартість цих проєктів, щоб ви бачили реальні суми, за які навіть оці, хто люди кажуть, що ой, на фріланс-хант там тільки одні люди, які демпінгують, і там халявщики. Так, там є халявщики. Ви прикиньте, халявщики є скрізь. Навіть ми іноді в деяких моментах халявщики. Тому що, ну, немає нормальної людини, яка б не знала, що халява – це все-таки класно. Але не завжди. Тому ми будемо працювати, основний такий акцент ми робимо саме на біржі фріланс-хант. Тому що біржа – це той вишкіл, який реально необхідний кожному фріланс-ілюстратору для того, щоб тоді в будь-якій соціальній мережі, навіть вживу з клієнтом, тому що клієнти наші, вони скрізь. І в реальному світі також, не лише в цифровому, хоча ми там можемо тільки в цифрі малювати. Щоб реально мати нормальний достатній скіл, для того, щоб можна було з клієнтом поспілкуватися, подати йому свої послуги, подати йому нашу професійність, нашу кваліфікацію і продати наші послуги дорого. Тому що, звісно, було би приємніше клієнту отримати за 300 гривень ілюстрацію там, портрету, логотипу, аватарки, а не за там, 150-300 доларів. Але ж, ну, як то кажуть, хотіти, то не є шкідливо. Тому ми основний такий от акцент робимо саме на біржі Freelance Hunt і зачіпаємо додаткові соціальні мережі, такі як Instagram і Behance. Це основні майданчики, на яких можна працювати, можна заробляти. За бажанням і за вашим запитом я можу розказати і ще додатково, як працювати, просувати TikTok. Як то робила я на своєму досвіді, не так, як там, ну, я не знаю, як там навчають оті от коучі по тіктоку, от, але зі своєї дзвіниці я можу вам розказати, як я менше, ніж за місяць набрала 1000 підписників, почала виходити в прямі трансляції, заробляти, монетизувати подарунки з трансляцій і паралельно робити продажі в мене. Хто мене знає і хто буває на моїх етерах, що я дуже багато замовлень взяла прямо з прямих етерів. Тобто хтось бачить, що я малюю ескіз татуювання, і до мене людина написала і замовила в мене 2 ескізи татуювання невеличких, які коштували по 120 доларів кожне. І це з тіктоку. І це, знову ж таки, відповідь тим людям, які кажуть, що в тікток теж одні бомжі. Та не, ну, якщо ви створюєте коло себе аудиторію, що це бомжі –
ну, то до вас будуть приходити бомжі і проситися на халяву. А якщо ви говорите ротом про те, що ви малюєте на замовлення, так, ви малюєте за гроші, так, ви можете записати в чергу людину і в порядку черги почати виконувати цей проект, то ну, тим краще, тим краще. Далі. Є в нас модуль ілюстратор і фріланс-хант. Це прямо масштабний модуль, мінімум на 2 зідзвони, можливо, навіть 3. Тобто 2 зідзвони, 1 зідзвон – це в нас одне заняття. Якщо 2 зідзвони – це 2 заняття, всього заплановано на інтенсиві 10, плюс 11 – бонусне, про яке я потім обов'язково розкажу. От, модуль ілюстратор і фріланс-хант, перша частина, перше заняття цього модулю, у нас буде саме розбір базових функцій. Для того, щоб ви, як сліпе кошенятко, не тицялися по 2-3 дні, тиждень, дехто розбирається по інтерфейсу платформи. Як що влаштовано, де що натисяти, куди йти дивитися проекти, куди йти дивитися налаштування і підналаштування свого профілю. Тобто це все у нас іде інформативний такий урок, інформативне заняття на вивчення загального функціоналу системи і біржі самої FreelanceHunt. Далі у нас піде практична частина. Клієнти та затребувані послуги ілюстраторів. Тут ми навчимося в рамках цієї біржі аналізувати ринковий запит наших клієнтів. Наші клієнти, вони є скрізь. Навіть якщо вони про то не знають, вони все одно наші. Ми сформуємо список, можливо, навіть в таблиці, популярних запитів. Тобто, що найчастіше запитується на цій біржі. Тобто, ми для себе зробимо, сформулюємо список найпопулярніших, додаткових, побічних і потенційно можливих. Тобто ми все зробимо для того, щоб максимально собі сформулювати і саме те, що нам близьке до душі. Тобто ми будемо брати кожен під себе. От, і відкриємо папку з усіма своїми роботами і будемо дивитися, чи є в нас ті роботи, які підходять під запит і потребу клієнта. Якщо їх немає, я буду розказувати, як їх можна адаптувати, що з ними зробити, або як зробити швиденько так, щоб у вас у портфоліо з'явилися ті роботи, які зацікавлять потенційного клієнта. І він прийде до вас, і він у вас обов'язково замовить. Ну, або ви його знайдете і продасте йому послуги, доведете йому, що йому то треба. От. Далі. У нас буде модуль по портфоліо ілюстратора. Тому що портфоліо комерційного ілюстратора – це взагалі окрема тема, яка потребує окремого часу. І є дійсно різниця між портфоліо просто ілюстратора-художника і портфоліо комерційного ілюстратора. Воно відрізняється. І тому ми проаналізуємо портфоліо на біржі. Все на біржі робимо. Аналізуємо портфоліо топ-ілюстраторів на FreelanceHunt. Ми дивимося ціни на роботу біржі, скільки робіт має бути в портфоліо, ми це також розберемо. І тут уже ми зачепимо портфоліо на FreelanceHunt, ми зачепимо портфоліо в окремому документі і зачепимо портфоліо проекти на Behance. Тому що на FreelanceHunt можна давати посилання саме на Behance портфоліо. Більше ніяких посилань там давати не можна. От. Далі. Будемо думати над тим і формувати цілісне портфоліо і як його позиціонувати. Для цього ми зробимо знову ж таки оцю розпаковку особистості, і яка повпливає на ваш особистий бренд. Якщо ви ще не знаєте, от як подати свій бренд, тобто ця розпаковка особистості, вона реально вам допоможе. Розбір, аналіз вашого портфоліо, що ви на фоні цього часу малювали, вам також допоможе. Якщо нема робіт, які підходять для портфоліо, ми розберемося, як нам із цим бути. Чи варто розміщувати в портфоліо роботи різного стилю та напрямку? Це саме сакральне питання. Я його чую буквально кожен тиждень десь. От, це доволі таки часто. От, і тому ми розберемося, коли можна, коли не можна, для чого це робити, чому це не робити і в яких випадках. Розкажу свої особисті випадки, коли от я хотіла певну роботу видалити. І саме за цією роботою мене обрали на проект в сумі на... Зараз я порахую, бо це його...
Коротше, мене саме за цією роботою знайшли, тому що треба було намалювати скрині. 16 скриньок, і загальна сума цих скриньок була 2400 доларів, тобто по 150 доларів за скриньку. От, і чому я кажу, що от треба знати, що туди пхати, як то кажуть, не пхати. Треба знати, що туди вставляти, як то подавати, чи треба етапи роботи, де не треба етапи роботи навпаки, і як це все робити, ми теж це все розберемо. Будемо компонувати портфоліо за допомогою додатку Canva. Це дуже класний додаток, дуже класний от фото-відео, ну відео не дуже, але редактор, який може допомогти вам також із постами, з оформленням якихось спеціальних пропозицій, оформлення прайсу, ваших іконок highlights, можливо, навіть ви використаєте його для того, щоб вам аватарку якусь там схематичну зробити. До речі, на Canva, якщо я не помиляюся, можна також виставляти свої роботи, ілюстрації на продаж. От, але це окрема тема. Далі. Будемо займатися плануванням і тайм-менеджментом. Тому що я як мама на фрілансі, в якої до повномасштабного вторгнення у мене були обов'язки і по дому, і по догляду за дитиною. Я сама жінка, і мені теж треба за собою догляд. Мені треба було за чоловіком, ну, теж певні ритуали проводити, ну, там, приготувати, ну, на стіл накрити, поїсти, там, і оце все. У мене ще є городик, є газон, і коли чоловік, наприклад, поїхав захищати нашу державу від російських окупантів, то я залишилася з дитиною якийсь час там саменька, потім дитина переїхала до бабусі, і я лишилася сама. І я розумію, що от, ну, зараз у мене є просто шикарна можливість. І що я і зробила, я організувала собі правильний тайм-менеджмент, який буде максимально результативний для того, щоб я встигала за день по максимуму. Я навіть, будучи сама, спала по 4-6 годин на добу, тому що реально мене прямо проперло. І правильно розподілений ресурс свій, правильно розподілені задачі, які я ставлю перед собою, кількість цих задач реально якісно впливають на мою от продуктивність. І так само вони будуть впливати на вашу. Я вам обов'язково дам список літератури, я вам дам свої особисті напрацьовки, як я це роблю, як я планую, як я розбиваю свої оці от плани на цілі, як я цілі розбиваю на невеличкі групи, якими для цього додатками я також користуюся, тому що, ну, все на папірці я не запишу, це незручно, некомфортно. Є речі, які я пишу, є речі, які мені допомагають теж сторонні додатки. До речі, той додаток безкоштовний. От. Модуль є такий, який називається «Чому все йде через сраку, як тільки щось заплануєш?» І як продуктивно планувати і діяти. Модуль насамперед організований для того, щоб, ну, була певна мотивація, і щоб ви зрозуміли, що ви не одні такі, тому що реально те, що буде підніматися, і ті питання, які будуть підніматися, я впевнена, що вони є в 99% взагалі користувачів мережі інтернет, ілюстраторів і так далі. Тому що, по-перше, ми розберемося і зафіксуємо собі в голові, що фріланс – це робота, це не зайшов, кляцнув, прийняв замовлення і пішов робити, срубав бабки і пішов. Тобто, такої штуки немає. Фріланс – це повноцінна робота, але єдина відмінність, що ви сам собі начальник, ви сам собі джерело доходу, і тільки ви стоїте над собою. І ви вправі обирати, працювати вам з цим клієнтом чи не працювати, брати вам замовлення в роботу чи не брати, як вам міняти свою політику, як міняти концепцію роботи, звідки ви працюєте, це вже все вирішуєте лише ви. Тобто ваше життя і ваша сфера діяльності нікому, окрім вас, не підвладна. Це є дуже важливо, тому що фріланс, по суті, це фінансова свобода, просторова свобода. Це добре. Це важко, але це добре. І це реально. Тому що дуже багато ілюстраторів працюють на фрілансі, і я впевнена, що вони не шкодують про те, що вони не ходять кудись на роботу до дяді. Я дуже обожнюю це словосполучення «на роботу до дяді».
От. Загальний список усіх задач і вправ, які ви виконуєте протягом дня. Оце ми будемо робити, ми будемо видаляти те, що зайве, ми будемо залишати те, що продуктивне, і максимально всі можливі дії ми будемо зводити до того, щоб вони працювали лише на досягнення ваших цілей. Ми розберемо, що таке делегування і як не здуріти, коли ти займаєшся цією справою. От, робота по таймеру також, ліквідація пожирачів часу. Пожирачі часу – це взагалі здоровецька тема, і ці пожирачі часу – це тупо монстри, які живуть скрізь і в нашому домі, і поза його межами, і вони реально зжирають не тільки наш час, а ще й життєвий ресурс. Як знаходити цих монстрів і як їх ліквідувати, або знову ж таки повертати їх на користь собі, ми теж це будемо розбирати. Далі у нас піде заняття по ціноутворенню. Це буде окрема лекція, де ми прорахуємо вартість середньостатистичну для індивідуального підприємця-фрілансера. Подивимося, які варіанти є, коли ви працюєте десь в якійсь індустрії тим же ілюстратором. І взагалі зрозуміємо сам принцип, як рахувати ціну на голу роботу за годину ілюстрації. Що таке гола робота, я далі поясню. От, швидкість створення малюнку і швидкість роботи. Дивіться, буде такий момент, коли я вам поясню, чому, якщо у вас навіть йде мало часу, та, чому не треба брати отаку саму маленьку суму грошей. І в чому цей принцип, і як зробити так, щоб це доносити до клієнта, або взагалі, щоб так і доносити не треба було, це теж треба знати. Тому що, ну, типу, ви ж зробили швидко, то на що мені вам оце платити таку суму? От, і що з цим робити? От, і порахуємо вартість кожного своєї години роботи. Ми проаналізуємо, що взагалі призводить, от, завдяки яким додаткам, завдяки чому ви от працюєте взагалі. Ми порахуємо ваші плани по доходам. Боже, це буде просто... Головне, щоб ніхто не заплутався. От, і ми вирахуємо вашу таку, знаєте, як лінійку цін на послуги. Тобто це буде ваша ціна за годину роботи, але з урахуванням певних додаткових факторів, щоб клієнт міг обирати між найнижчою планкою, там середня, да, і найвища планка. Щоб клієнт міг все одно залишитися з вами, але вибрати ту комфортну суму і, відповідно, той пакет послуг, який ця сума передбачає, для себе. Це теж треба вміти. Далі. Заробіток і збільшення чеку. Як подати інформацію на ціни і на ваші послуги? Інформація про ціни і про ваші послуги. Як її правильно подати клієнту так, щоб він не злився? Це теж одне із сакральних питань, тому що дуже часто звертаються до мене ілюстратори і типу, блін, я не розумію, що таке. Я йому написала стільки, то він каже дорого, там, а хтось дешевше малює, ну і так далі. Це скрізь одне й те саме, тому що, скоріш за все, що клієнта відлякує не ціна. От, якщо відлякує ціна, це буває прям дуже рідко, але все одно можна його допрацювати і зробити так, щоб він все одно заплатив ту суму, яку ви хочете, без ніяких там знижок і так далі. От, ми розширимо спектр своїх послуг, тому що от те, що ми як коники, якщо конику отак от надіть шори, коник бачить тільки спереду. Отуди і отуди він уже не бачить. Тому ми оці шори заберемо. І продумаємо, які додаткові продукти конкретно ви під свій бізнес, під свою сферу діяльності, під свою сферу і напрямок в ілюстрації, що ви можете дати додатково своїм клієнтам. Це дуже важливо. І так ви розширите лінійку своїх послуг. Як продати більше послуг і збільшити чек за проєкт. Так само на своїх особистих прикладах я розкажу, як я то роблю. І дійсно клієнти у мене такі послуги додаткові замовляють, але до того, як я не сказала, вони навіть не думали про те, що їм то треба. Тобто, розумієте, як у мене є рот, умовно так, там, ну, пальці є, я їм надрукувала текст, запропонувала, а вони такі, блін, точно, а давайте. От, і я розумію, що якби я не спитала, у мене би цього не було. Тому як так робити, які додаткові послуги і в якій формі бажано подати цю інформацію, і знову ж таки, ми це все розберемо. І унікальна торгова пропозиція. Я думаю, що унікальна торгова пропозиція, якщо у вас її ще немає, то вам точно треба до мене на інтенсив, який стартує 1 липня цього року для тих,
хто проходить цей інтенсив, дійсно, життя фріланс-ілюстратора змінюється рівноцінно на до і після. Тому що нібито елементарні речі, але вони зовсім не елементарні, і ви вже дивитеся на це все по-інакшому, і у вас виходить те, що у вас не виходило раніше. Далі. Модуль 6. Бриф для клієнта. Я люблю цей модуль, тому що, от, знаєте, ми художники, такі люди, яким от, говориш текстом, та? І ми бачимо вже цю картинку. Клієнт не завжди може навіть описати, тобто, що він хоче. Ну, ми бачимо картинку, ми її описуємо. Буває таке, що клієнт або не знає, якими словами описати, або він не знає, чого він хоче, або він щось хоче, але йому там ліньки чи ще щось, чи він, ну реально, от не знаю, тут напишіть, та, він, я хочу ілюстрацію. І починається, та, витрати на оцю переписку кілометрову, а потім в результаті що? Клієнт може злитися, тому що ми його замучили своїми запитаннями. От, є там певний список питань, які обов'язково треба задати взагалі для того, щоб зрозуміти, клієнт ваш чи не ваш. Тому що буває таке, що сфера не підходить, що він прийшов, хоче ілюстрацію, а йому треба взагалі те, чим ви не займаєтеся. Тому що, ну, ілюстрація і ілюстрації все-таки відрізняються. Ну, я думаю, що художники мене зрозуміють. І тому є кілька скриптів для того, щоб брифувати клієнта. Навіть є такий скрипт, щоб забрифувати клієнта так, щоб він від вас відчепився. Особливо це стосується. Ну, типу, ви йому дали бриф, і ну, там такий бриф, що просто клієнт розвернеться і піде. Це круто для тих клієнтів. Наприклад, у мене такий бриф для тих клієнтів, які мені в свій час дуже сильно потріпали всю душу. І я готова була їм сама заплатити, щоб вони від мене відчепилися. І от тим клієнтам я висилаю той бриф. Для того, щоб вони задовбалися на нього відповідати, для того, щоб вони ще побачили там отако невеличким шрифтиком додані умови до кожного пункту і так далі. От, і їм то не подобається, і вони просто пропадають. Або намагаються ще злитися в переписку, типу такі, то давайте ми тут обговоримо. От, ну і це так не працює. От, тому ми будемо брифувати клієнтів правильно, розберемося взагалі, що таке бриф, на що він треба, і коли його не треба використовувати, коли все-таки треба жива переписка, тому що по клієнтах можна зрозуміти, які хочуть живого спілкування, а які більш такі ділові ковбаски, і їм треба просто, дав документ, вони його заповнили, відправили, забули, все. От, тут треба вміти орієнтуватися. Що обов'язково повинно бути в кожному брифі? Тобто, та, оці ключові питання. Де можна зробити бриф і як ставити правильно запитання? Тому що ми зі своєї сторони, як спеціалісти, так? Тобто, ну, клієнт до нас приходить, як пацієнт до лікаря. Ми спочатку маємо його реально випитати по максимуму, та, які симптоми, що турбує і так далі, а потім уже ставити умовно діагноз і робити все для того, щоб клієнту допомогти. Так, як і лікар. От, тому ми поспілкуємося з вами на тему, що ж, які питання повинні бути у брифі. Мій особистий бриф як ФОП. О, да, я вам обов'язково дам, я працюю як ФОП, фізична особа-підприємець, і у мене є свій власний бриф, саме бізнесового характеру, от, і я його відправляю всім своїм замовникам. Ну, ті, хто мої постійні, ті вже знають, що, і вони вже на автоматі мені все без брифу відправляють. Тобто, ну, там я вже всіх навчила. От, але є такі клієнти, з якими я працюю вперше, але мені би хотілося з ними працювати на постійній основі, бо там перспективні проекти. І я обов'язково підготовлю. Тобто, не так, що там добрий день, я хочу замовити у вас ілюстрацію, там, а ви працюєте, я йому на бриф, до побачення, там, я жду, коротше, заповняй. Тобто, такого немає. Все одно повинна бути якась підготовка в діалозі. І як цю підготовку в діалозі вести, я також розказую. Різні типи брифів ми розберемо, і чи завжди треба вимагати в замовника заповнити бриф. Тобто, ну, ці всі моменти ми з вами проговоримо. Спілкування з клієнтом та брифінг. Як спілкуватися з клієнтом, коли написав клієнт? Тобто, коли до вас прийшов замовник, як із ним треба спілкуватися? Як спілкуватися з клієнтом, коли пишете ви, тобто потенційний клієнт?
ви написали, ви запропонували свої послуги, як ви пропонуєте, що ви пишете, для чого, скільки слів має бути навіть в першому повідомленні умовно, та, або скільки речень, скільки рядочків. Це все ми розбираємо. Принципи та правила ділової переписки. Дуже важливий момент. І саме переписка показує вас як спеціаліста, в тому числі. Ілюстрації ілюстраціями, але саме по переписці, якщо в діалозі, то в живому діалозі, але це буває, на жаль, рідше, тому що ну, ми всі в основному спілкуємося в смс-ках, в месенджерах там, і так далі. І тому саме по переписці вам можуть поставити діагноз. Як би це зараз дико не звучало. Тому здаємо домашнє завдання ще й по цьому модулю. От, я щось трошки розійшлася, але, друзі, ще трошки. От, модуль 7. Правила екологічної співпраці. Як сформувати безпечні правила співпраці з клієнтом? Для чого потрібні правила співпраці взагалі? Що треба врахувати при створенні таких правил? У мене шикарний кейс, я просто шикарний, коли мені пропонували співпрацю. Я вже колись про то розказувала, що мені запропонували, типу, знімати курси і щоб мене просували. І мені такий договір на співпрацю підсунули, що просто я вам не можу передати. От я не знаю, на що сподівалися люди, що я просто отак от закрию, підпишу і все, мабуть. Тому що ну, я звикла договори читати. Я ділова, серйозна людина. Я читаю, що мені дають на підпис. І то була просто срака. Я не знаю, який дурник на такі умови би погодився, тому що ну, там, я кажу, це буде реально от прям ціле заняття на розбір цього, ну не ціле, хай половина, на розбір саме цього договору. Ми розберемо, які помилки допустила людина. Я покажу свій договір, і ми разом створимо кожен для себе, тому що в кожного свої умови співпраці. Кожен на практичному завданні відпрацює, який бриф умови співпраці, господи, я вже заговорюся, які умови співпраці будуть вам комфортні. Але не забувайте ставити себе на місце замовника, щоб замовник, прочитавши ваші ці умови співпраці і договір, не сказав, та пішли ви у сраку з такими умовами, і не розвернувся би, і не пішов. Це теж дуже важливий момент, тому що дійсно, мої перші умови співпраці були настільки, скажімо так, для мене хорошими, а для клієнта взагалі незручними, що клієнти натурально зливалися, поки я не поняла, де я що роблю не так. І це нормально, тому що ну, це теж треба було відпрацювати. От, тому це дуже важливий момент. Мої умови роботи з клієнтом я вам обов'язково скину, так як, знову ж таки, на зразку ФОП. От, чому деякі клієнти зливаються після прочитання умов співпраці? Одну з причин я вже розказала. Їх там ще буде штук 10, ну вже 9. От, чому і враховуємо інтереси обох сторін. Тобто як все-таки скласти такий договір, щоб хоча б ну, більш-менш порівну було оцих інтересів, щоб клієнт не відчував, що йому яєчка так в обценечки затисли, і він бідолашний, начебто він прийшов замовити, та, ну, звісно, що відчувати себе хазяїном положення повністю клієнт теж ну, не повинен в ідеалі. От, а це партнерські взаємовідносини, він платить, ви виконуєте, все якось ну, логічно. От, але ж бувають люди з комплексом Господа Бога. От, тому як оце все регулювати, ми теж розберемо. Бонус. Чому це важливо? Розберемося трошки із соцмережами, тобто нікнейм, контент-план, шапка профілю, подивлюся на ваші аккаунти, що ви робите. Я не скажу, що я богиня в цьому всьому, але принаймні до мене навіть через Інстаграм приходять клієнти, які замовляють ілюстрації. У мене взагалі аккаунт націлений на те, щоб демонструвати, які навчальні матеріали в мене є. У мене є курси по ілюстрації, в мене є інтенсиви, консультації онлайн і так далі. Їх всі можна за активним посиланням переглянути і придбати те, що буде вам більш до вподоби. Але до мене, незважаючи на те, що в мене іде більше як творче ком'юніті і для ілюстраторів, до мене приходять замовники, які пишуть, а ви, скажіть, будь ласка, а ви малюєте там отакі-то речі? І я кажу, так, я малюю. Якщо я не малюю, я кажу,
Так, я малюю, але зараз я дуже зайнята, але в мене є чудові учні, і я даю, прошу контакт, або даю посилання на інстаграми своїх студентів, які в мене проходили навчання, яких я навчила, і я точно знаю, що вони справляться. Тому що я не можу рекомендувати людей, з якими я не працювала, де я не бачила їхніх помилок, де я не знаю, де вони слабкі, де навпаки сильні сторони мають. І тому серед своїх студентів, хто в мене найкраще навчається, де я бачу, що є прогрес і результат, я обов'язково віддаю, просто передаю замовлення. Без оцих от типу, ти мені там 50% чи 40%, бо я тобі замовлення дала, в тебе ж досвід. У нас такого немає. У нас клієнт просто віддається. Можливо, хтось це засудить, можливо, хтось скаже, що це неправильно, але я вважаю, що от саме така політика, як у мене, то є нормально. І я не вважаю, що це якийсь злочин. Далі. Аналізуємо наші пости Reels та Stories за останній тиждень і робимо контент-план ще на один тиждень. Це теж буде ж додатково як бонусне заняття. От, тому я думаю, що буде цікаво. І TikTok. Що дає TikTok? Як розкрутити? Чому не можна публікувати деякі речі? От, чому може не вийти? Тому що дійсно TikTok-формат, він не для всіх. І щоб не зливати свій час в унітаз, знову ж таки, поки ми до цього дійдемо, я вже зрозумію, хто є хто. І ви зрозумієте, чи ви це стягнете, чи не стягнете. Чи вистачить вас на то, чи не вистачить. І що публікувати в TikTok? І як монетизувати TikTok? Мінімум 3 шляхи монетизації. Мінімум. Як вивести, то вже окреме питання. Мінімум 3 шляхи, як вам можна заробити через TikTok, якщо це робити грамотно. Тому пам'ятайте, що ви не на самоті. У нас будуть заняття, які будуть вас мотивувати. І саме, от, що буде на цих заняттях? Да? Про вплив доброзичливих людей, ми їх називаємо доброжелателі. Ми розберемо, що достатньо дійсно, щоб хтось один в тебе повірив. І це був ти. Все. Цього достатньо. Я сама йшла такою дорогою, коли в мене не вірили. Коли думали, що ну, я там, не знаю, не стяну, піду зіп'юся, стану наркоманкою, не знаю, там ще щось і так далі. Але, вибачте, алкоголь я не вживаю, наркотики також не вживали в своєму житті взагалі. От. І я себе, знаєте, чудово почуваю. Тому оці доброжелателі і невіруючі, ну, теж, нехай йдуть за кораблем. І ми пропрацюємо, як отакі от нав'язування відпрацювати. Страх – це нормально. Вам буде страшно. І дійсно це нормально. І ми будемо пропрацьовувати ці страхи також. Чому у тебе може не вийти? Тобто ми розберемо причини, от дійсно... Ми розберемо кожного ситуацію, тобто в кожного своя ситуація. Ви можете бути де завгодно територіально, в абсолютно різних умовах. І під кожну ситуацію ми прямо сядемо і пропрацюємо, чого може не вийти. І що, кому, ну, як зробити так, щоб вийшло. Тобто як себе підстрахувати і як зробити навпаки так, щоб ці всі обставини все одно зіграли вам на руку. Чому, кому і що ви винні? Тому що ми всі знаємо, особливо ну, більшість ілюстраторів – це жінки. І коли жінка починає заробляти на своїй творчості, зі сторони це виглядає приблизно так. Вона сидить і отак от, тільки це в планшеті. Що відбувається? Ми заліпаємо в роботу, особливо, коли в нас горять проекти, горять терміни, ми заліпаємо в роботу. Зі сторони, що бачать ті, хто нас оточують і живуть з нами? Ти ж вдома сидиш, нічого не робиш, тому що дійсно зі сторони це просто тупо сидиш в планшеті.
І пофігу, що поки ти сидиш в цьому планшеті, чіркульки собі чіркаєш, то ти заробляєш гроші. Цього, ну, це нікого не хвилює, як виявляється. Як з цим боротися? Як, чи взагалі треба боротися? Та? І що взагалі робити? Як реагувати? І як взагалі от переформатувати, якщо ви не сама, якщо у вас є чоловік, у вас є діти, як взагалі переформатувати хоча б трошки себе, і щоб ви могли дещо делегувати своїм сімейним, як то кажуть, і звільнити місце для заробітку собі. Це також ми будемо разом, усі разом розбиратися і підшукувати варіанти, можливі рішення оцього всього. В сраку ваше мнення. Окрема рубрика, де ми навчимося реагувати на деструктивну критику. От, це, в принципі, по деструктивній критиці у мене все. От, будуть обломи. Коли вас почне виходити, це по-любому десь якась зараза станеться так, що у вас щось почне в ваших очах, принаймні це буде здаватися, що все, весь світ рушиться, що у вас різко то йшло, потім воно щось не пішло. Це нормальна практика, і я вам більш того скажу, що, скоріш за все, в такому випадку ви на правильному шляху, тому що у мене, наприклад, ну, графік росту, він все одно йде. Вгору, вниз. Трошки відпочили, але ж ви не отак вниз упали. Вгору, отут були. Вгору, вниз трошки. Вгору, вниз трошки. І так поступово, типу, два кроки вперед, крок назад. Три кроки вперед, крок назад. І так ви будете йти повільно, але будете йти. І як от зафіксувати ці моменти також, і що взагалі з цим робити, ми також розберемо. Чому треба вставати, коли ви впали дзьобиком, і впахувати знову і знову. Це теж ми, як окрема рубрика, окреме заняття буде на мотивацію, тільки адекватну, а не про золоті гори і так далі. А дійсно, реальна логічна мотивація з життєвими прикладами, чому варто не здаватися. Чому варто продовжувати робити те, що ви робите, і чому це дійсно є важливим. Для вас, для ваших дітей, для вашого бізнесу в цілому, для вас як для особистості і для ваших близьких, хто з вами. Тому що, ну, знаєте, є таке правило, якщо не я, то ніхто. У мене в моїй родині, коли нас за Делькою було ще двоє, у мене було саме таке правило. Якщо я не буду це робити, ніхто замість мене цього не зробить. Тому і зараз у вас є можливість, якщо ви цього не зробите, цього не зробить за вас ніхто. Приходите, реєструєтесь за посиланням в описі під цим відео, реєструєтесь на інтенсив фріланс-ілюстратор третій потік, інвестуєте в себе, економите собі купу нервів, часу, ресурсу, одразу отримуєте корисну і дійсно працюючу реальну правдиву інформацію. Все, що я маю, все, що я знаю, весь свій досвід, я його віддаю вам, я ділюся ним і з вами. Мені не шкода, я буду всіх вас перевіряти, я буду за всіма вами спостерігати. Ви постійно будете отримувати від мене підтримку, мінімум іще цілий місяць з моменту покупки. Тобто у нас іде старт 1 липня. Цілий липень місяць ви від мене отримуєте підтримку, зворотній зв'язок, аналіз профілів, розбір ваших повідомлень, переписок, ваших ставок, оформлення вашого портфоліо. Я за всіма спостерігатиму, всі будуть у мене отримувати ці розбори, поради, рекомендації, що де не так, що підправити, можливо, по дизайну, можливо, по написанню. Кожен з вас зробить відеорезюме, кожен з вас зробить собі текстове резюме, ви зробите прайс на ціни, ви будете говорити про те, що ви продаєте, що ви працюєте на замовлення, що ви приймаєте замовлення, тому що замовники про вас не дізнаються, якщо ви про це не будете говорити скрізь. І вам має бути глибоко насрать, що хто подумає. У вас є бізнес, у вас є улюблене заняття. Ви працюєте ілюстратором на замовлення, ви комерційний ілюстратор. Ви постійно повинні всім показувати і говорити, що ви працюєте на замовлення, що ви ілюстратор, ви відкриті до проєктів, ви готові до співпраці. І тільки так, якщо ви не боїтеся, якщо вам плювати на чужу думку абсолютно тих, хто спеціалісти, тих, хто робить,
Отак, як я зараз розказую, якщо багато нормальних тренерів розказую, так я як ілюстратор зі свого боку кажу, поки я мовчу, що я не беру в роботу замовлення, до мене ніхто не приходить. Але тільки я десь скажу, до мене обов'язково приходять і замовляють. Чому? Тому що, мабуть, я про це говорю. І якби я говорила частіше, навіть просто на стрімах, якби я сиділа, то у мене би замовлень просто з Тік-Току було би лопатою не перегребсти. І тому я не вважаю, що це щось кримінальне. Кримінальним це якраз кричать, що фу, не можна так. Якраз оті люди, які або бояться, або не вміють себе подавати. А я знаю, що ті, хто до мене приходять, то навіть якщо вони не вміли подавати себе як ілюстратора, то вони обов'язково цьому навчаться. І так, саме головне, що ми ще розберемо, як покращити. Як покращити, спростити свою роботу, як трошечки допомогти собі в написанні якісних інформативних постів і взагалі як користуватися правильно, грамотно чатом GPT. Чатом GPT і для особливої категорії людей, які захочуть себе спробувати, ми ще зможемо спростити собі життя, якщо розберемося, як нам поєднувати чат GPT та штучний інтелект, генератор AI Midjourney. Але про це вже, як то кажуть, там всередині все. Поцьомала, обняла, припідняла. На припідняла, можливо, силки не хватить, але хоча б поцьомала і обняла. Тому переходимо за посиланнячком під цим відео, переходимо на сайт buntarka.com.ua, реєструємося на інтенсив, оплачуємо і чекаємо старту 1 липня 2023 року. У кого є які питання, я буду дуже вам вдячна. До речі, дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. От, пишіть ваші враження після цього відео, що у вас помінялося, що було про вас, що навпаки на вас не схоже із того, що я сказала, чи були у вас подібні ситуації, як я розказала. Напишіть будь-який коментар для того, щоб я зрозуміла, що вам цікаво, що вам болить, чи що вам корисно, чи як я вам іще можу допомогти. І всіх чекаю, ну не всіх, 10 чоловік, 10 місць на інтенсиві, тому лише 10 людей зможуть з 1 липня почати зі мною ось таке от інформативне, крутецьке, класне заняття. До речі, щоб ви розуміли, от якраз в такому форматі будуть проходити лекції. Тобто я буду розказувати, це буде дуже багато інформації, воно буде все записуватися, буде демонстрація екрану, і в залежності від тематики я вам буду показувати відповідні матеріали, свої особисті кабінети, дещо як влаштоване, і розказувати лайфхаки, якими можна користуватися. Тому все, я всіх цьому люблю, обіймаю, і зустрінемось на інтенсиві!